У липні більше сотні дітей з міста Рівне та сусідніх селищ, Городище, Біла Криниця та Колодинка стали учасниками п'ятиденного табору «Суперкнига. Ісус – мій авторитет». Саме з таким гаслом діти та координатори проводили активний відпочинок на базі готельного комплексу «Караван» у селі Біла Криниця. Невід'ємною частиною програми були щоденні ігри, спортивні змагання, біблійні уроки та заняття з рукоділля. Мені дуже сподобалось, бо ми з друзями пригли, робили всякі трюки на батутах. І ще мені сподобався спорт, бо ми грали там і вбивало, і футбол грали один раз, і різні ігри. Мені сподобалося найбільше біблійний урок. Ми там вчили вірші і дізнавались більше про Бога. Організатори прагнули донести маленьким слухачам про те, як важливо рівнятися на Ісуса Христа та прислуховуватися до Його настанов. Під час загальних зібрань учасники табору міркували про повагу до своїх батьків, про труднощі і небезпеки на життєвому шляху, про Боже Слово, любов Ісуса та Його спасіння. Я з цього більш розуміла, що потрібно більше слухати батьків і дослухатися до Ісуса, бо Ісус є мій авторитет, не людина, бо людина – ненадійний авторитет. Людина може бути, будь-яку хвилину підвести тебе, просто вилучити себе з свого життя. Пісні, молитви, безперервне спілкування – в такій обстановці чи не кожна дитина змогла зав'язати знайомства та знайти нових друзів. Брати та сестри церкви «Христос є відповідь» кожного дня готували для дітей смачні обіди. Крім солодощів, крім розваг, крім різних ігор, ми проводили також і біблійні уроки. І розповідали дітям про те, що треба шанувати батьків, розповідали про Ісуса Христа, про небезпеки окультизму і інші духовно важливі речі. І дуже приємно було чути від батьків, що вони бачать переміни в своїх дітях, коли діти просять в них вибачення за неправильні вчинки чи слова. Це нас надихає, і ми хочемо проводити і в подальшому подібні заходи, тому що бачимо, що це в цьому є користь для дітей, користь для суспільства, користь для України. Своєрідною гарною поведінкою хлопці та дівчата заробляли бали, які після завершення табору можна було обміняти на приємні подарунки. Мені дуже сподобалось на таборі, особливо коли була ярмарка. Там ми змогли купити багато різних речей. Ще мені сподобались заходи. Вони були дуже цікаві, були різні конкурси. Мені все сподобалося. Лише я дізналась багато історій, багато нового, знайшла багато нових друзів і дізналась, що людина – це не дуже надійний авторитет, але Ісус – самий надійний авторитет, який тільки може бути. До того ж, кожен бажаючий отримав християнську літературу. Ольга Мосійчук у ритмі подій.